18 творчих аматорських колективів з різних куточків України приїхали до Мукачева на театральний фестиваль «Імпреза над Латорицею». На центральній площі міста відбулося відкриття та показ перших дійств театралів. Він заснований з ініціативи громадської організації «Яскрава країна» та керівництва Мукачського драматичного театру. І він вже набув свою популярність і свою вагомість не тільки в Закарпатті, а й на Україні. Я мотивую це тим, що вже цьогоріч ми допустили до участі у фестивалі колективи, які пройшли відповідний конкурс і відбір у режимі відео онлайн. Найменшим акторам лише по 6 років. Вистави для глядачів демонструватимуть на основній та малій сценах. Це будуть класичні твори та авторські постановки. Це фестиваль. Він збирає дітей з усіх куточків України, з різних областей, саме в Закарпатті, для того, щоб вони могли показати своє театральне мистецтво, свої здобутки, які вони відрепетирували у себе. Ви знаєте, зараз які часи, у нас триває війна, і багато колективів створювали свої вистави саме у підвалах. Саме ці героїчні діти наші, вони збираються на найбезпечнішій області в Закарпатті для того, щоб продемонструвати своє мистецтво. Оцінювати майстерність театралів будуть три склади професійного журі, до якого увійдуть діячі культури і мистецтв з різних регіонів України. Дитина, яка торкається театру, це є ймовірність, що з цієї дитини виросте людина, а не тварина, яка буде реалізовувати тільки те, що там в мужичку, в гіпоталамусі, свої рефлекси, інстинкти. Ви розумієте? Щось надасть державі. Тобто сенс. А під час війни це взагалі надто важливо. Бо взагалі дитяча формація знаходиться, ми це бачимо, в струсі. Вони все одно носії цих переживань своїх батьків і так надалі. Тому цей фестиваль, він має не тільки мистецьку якусь основу, він ще і такий терапевтично-лікувальний для дітей. Символічно, що значна частина акторів вперше відкриє для себе мальовниче Мукачево та зможе поділитись своєю творчістю із глядачами нашого рідного Закарпаття. Це мій перший саме театральний фестиваль, і я очікую від цього отримати якусь велику кількість задоволення, бо цей саме те, що ми будемо показувати, це для мене дуже особисте, і я дуже хочу поділитися. Так. Дуже щасливі, що є змога показувати творчість, знайомитись з новими колективами. Давно якось не відчували такого прям натхнення і бажання познайомитись разом, щось потворити таке круте. І подорожувати трошки, якщо чесно. Низький уклін вашим батькам, які виховують і вкладають все найкраще в ваші серця і душі. Фестиваль триватиме з 18 по 21 квітня. Впродовж 3 днів актори-аматори покажуть 16 вистав. Кожен може обрати для себе постановку до душі та насолодитись мистецтвом. 21 квітня відбудеться церемонія нагородження театральних колективів.